Вирощування бамбука на підйомі в Уганді. Цю тенденцію підтримує і уряд. Бамбук можна використовувати як паливо, що зменшить вирубування лісів. Також із нього можна робити предмети інтер'єру. Ми випускаємо мало виробів, не так багато, як треба було б. Робимо столи, стільці, а ще ручки з тих частин бамбука, які зазвичай не використовують. Робимо чашки, кубки та скульптури. Бамбук – одна з рослин, що найбільш швидко ростуть. За добу може вирости на 75 сантиметрів. До того ж, він досить невибагливий, зокрема, до ґрунту. Багато фермерів в Уганді відмовляються від евкаліпта на користь бамбука. Кажуть, що дохід можна отримувати вже через 3 роки після висадження, а плантація слугуватиме щонайменше 50 років. Наші діти, онуки та правнуки зароблятимуть на цьому бамбуку. Тому ми перестали садити евкаліпт і перейшли на бамбук. В Уганді з'явилися й розсадники бамбука. Рослини купують фермери. Тут продають усілякі види, завезені з Азії. У нас тут переважно бамбук, до того ж кількох видів. Кожен має історію, родовід, свою назву та різне призначення. Наприклад, у тому кутку росте гігантський бамбук. Він поширений в Азії. А в цьому кутку – інший бамбук, який поширений в Індії. Один з Індії, а інший із Китаю. Одне бамбукове стебло коштує трохи менше, ніж долар, тому фермерам потрібно вирощувати багато бамбука, щоб заробити достатньо. Влада Уганди хоче, щоб до 2029 року бамбукові плантації в країні охоплювали територію в 300 тисяч гектарів. Поки що їх площа не перевищує 500 гектарів.